представник Гнівського інтересу Макарова Константина Григоровича. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою звукозаписуючих книжових засобів і є на робочий стан перевірено. Секретар судового засідання почерпав. Анатолій Петрович, ви подали, надійшла заява від Макарова про те, що його представником буде Роденко Анатолій Петрович, і ви подали довіреність, так? Так. Скажіть, будь ласка, я думаю собі, ви не адвокат. Ні, я фігурант справи Анатолія Роденко проти України. Я не зміг отримати адвокатське посвідчення. Ні, я не через то. Анатолій Петрович, я просто на чому запитався, я бачу, є ваша довіреність, реально посвідчена. Я вас запитався у зв'язку з тим, що відповідно до положень Конституції України, ви знаєте, що 17-го року так. У Верховному суді не написано, значить, судді першої апеляційної чи касаційної інстанції, зазначено, у Верховному суді представником може бути тільки адвокат. Стаття 131 зі значком 2 Конституції України. Але там чітко сказано, що справа наша розглядається згідно статті 22 КАС України, де ви виступаєте як суд першої інстанції. І суд першої інстанції передбачає можливість розгляду справи. Анатолій Петрович, ще раз я вам намисно взяв ці конституції, щоб вам зацитувати. 131 значково 2. Для надання правничої допомоги в Україні діє адвокатура. І читаю перехідні положення основного закону. Це є пункт 11. Підпункт 11, пункту 16 зі значком 1 зазначено. Представництво відповідно до пункту 3 частини 1 статті 131, яку я згадував, 131 зі значком 2 цієї Конституції, виключно прокурорами або адвокатами у Верховному суді та судах касаційної інстанції здійснюється з 1 січня 2017 року. Це є Конституція. Це я вважаю, що якщо розглядається як касаційна скарга. Я хочу знайти зараз норму, де у випадку, якщо колегія вбачає протиріччя, вона може подати до Конституційного суду для роз'яснення. Я просто зараз сходу, я менше... Анатолій Петрович, я думаю, що ми дискутувати не буду, я просто запитую вас і говорю. Значить, я читаю вам ще раз. Адвокатами у Верховному суді та є сполучник та судах касаційної інстанції. Судами, відповідно, коли мають приймалися зміни касаційної інстанції, можуть бути також, я не знаю, які випадках передбачених, коли той самий Верховний суд, інколи може бути і касаційною інстанцією, або були вищі спеціалізовані суди, які з погляду закону вважалися касаційною інстанцією, або тепер називається за новою редакцією, є касаційний адміністративний суд у Верховному суді. Тому я кажу, перепитуюся, ми говоримо, доводжу до вашої думки, що ми зараз справу розглядаємо у Верховному суді. Так, я передбачав. Анатолій Петрович, я, кажімо, з'ясував, ви почули, в зв'язку з цим, кажімо, ми знаходимося в судовому засіданні, і будемо ставити зараз суд собі на обговорення питання про те, чи можна розглядати справу, чи можливо допустити до участі у справі як представника позивача. Макарова Константина Петровича, Константина Григоровича, його довірителя, верніше, його повіреного Руденка Анатолія Петровича. Колегія суддів порадилась на місці і ухвалила задоволення заяви позивача Макарова про долучення до справи як представника Руденка Анатолія Петровича відмовити. Водночас, скажімо, у зв'язку з тим, що в нас позивач не з'явився судове засідання, вважавши є його представником, а ми вирішили і прийняли це рішення, яке є. Його участь у справі суд зараз не може визнати, наче що він з'явився без поважних причин. Тому розгляд цієї справи відкладаємо на інше число. Це орієнтовно буде жовтні місяці, тільки через те, що у нас до того часу не буде можливості зібратися у цьому складі суду. Суб'єктивних
Це буде 29 жовтня по 17 годин. Анатолій Петрович, у зв'язку з тим, що є довіреність, вони є у справі, потім я вже виходжу поза межами трохи процесу, ви своєму довірителю скажете, або він залишає участь у справі, або адвоката, або з'являється сам. Для цього ми діємо таку можливість. Ясно, ваша честь. Я хочу сказати, згідно цивільного судочинства, я маю право подати як третя особа самостійними вимогами. Анатолій Петрович, ви не заперечуєте? Давайте таким чином зробимо. Значить, у нас зараз є одна сторона, і ми вас не влаштовували дискусію. У нас зараз одна сторона, Макару, передає позов, і є відповідач. Якщо буде від вас попитання, як, скажімо, сторона, яка має право участь брати у цій справі, суд буде його вирішити відповідно до вимог КАС. Судове засідання справи оголошує закінчення. Ще раз нагадую, перерва наче оголошена до 29 жовтня до 17 години. Можно на прошлый кассовый отсидеть.